Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з заміни постільної білизни. Перед цим я була змінила наволочки, а постіль не змінила, тому вирішила поміняти це і разом з вами, щоб трішечки, можливо, замотивувати вас на якісь домашні справи. Буду змінювати на постільну білизну з Ікеї. Щоразу, коли її застилаю, щоразу насолоджуюся її якістю, і вона мені дуже подобається. Щоразу переконуюсь, що дійсно якість хороша. Ікея є і бюджетна, є і дорожча. Ця постіль моя з Ікеї, вона чорно-біла, саме якісніша, така більше якіснішого виготовлення. А це показую вам такі трикутні застібки, якими я прищіплюю простинь. Вона хоч і на резинці, але оскільки в мене два матраци, то щоб верхній не сповзав із нижнього, я ось так защіплюю цими застібками, і воно добре тоді тримає, нікуди не совується матрац. І так дуже зручно цими штуками користуватися. Не пам'ятаю, у когось у відео бачила, що простинь дуже зручно надівати, якщо по діагоналі спочатку натягувати. І дійсно спробувала, так справді дуже класно. Тому ось такий лайфхак. Не пам'ятаю, у кого побачила це у відео. Ну, словом, все одно дякую тому, у кого це побачила. Вже одіваю ось простинь одразу, і дуже цікаво в мене вийшло. Я тут дуже вам все розповідала в мікрофон, який пізніше вам покажу далі у відео, що я замовила. Дуже ходила з ним, щось вам розповідала, потім виявилося, що я не включила Bluetooth, і так смішно було, що я просто сама з собою поговорила, вам щось там розповіла, але це все дуже погано чути без мікрофона, тому прийшлося мені озвучувати ось цей момент, коли я міняла постільну білизну, вам ось так вже. Побачила ще якусь пляму на ось цій наволочці, вирішила також її зняти, попрати разом із постільною білизною. Відкриваю вікна, піднімаю жалюзі, сонечко, вже була така класна погода, була на вулиці, дуже сонячна. Ще, звісно, зимове таке сонце, але вже якесь відчувається, ніби весна скоро має настати. Дуже якось тепло було. Хоч і сонячні промінчики не поступають в кімнату, але завжди відкриваю вікна, щоб хоч трішечки світла було. Заношу одразу постільну білизну, відправляю пральну машинку, включаю на 40 градусів на прання і буду готувати смачні бутербродики до ранкової кави вихідного дня. Дуже я люблю у вихідний день щось таке смачненьке приготувати. Тому готую одні з улюблених своїх бутербродів з авокадо. Я зазвичай купую авокадо два, один такий м'якший беру, щоб одразу можна було їсти, а один беру такий твердіший, щоб він декілька днів ще міг постояти і, можна сказати, дозріти. Але зазвичай ось ці такі з темною шкіркою, вони зазвичай вже йдуть такі добре дозрівші. Авокадо розміщила вилочку на тарілці, додала туди солі, ось так ретельно перемішую. Далі маленькі такі у мене помідорки, римські, вони називаються, завжди беру в магазині Kaufland, нарізаю їх ось такими половинками і буду також їх використовувати для ось цих бутербродиків. Гріночки приготувала на грильниці, показую вам, як ставила, тому що тостеринців в мене немає, тому використовую гриль, дуже класно, до речі, також вони виходять там. І змащую спочатку гріночку сиром. Я зазвичай люблю Філадельфію, таку по типу сир брати, але в мене його на даний момент не було, тому використала звичайний такий плавлений сирочок. Він, до речі, ще навіть з шинкою якоюсь був. Але також вийшло дуже смачно. І зверху викладаю ось це авокадо. Посипаю ще зверху також паприкою, у мене така підкопчена паприка була, і обов'язково трошечки меленим перчиком. Викладаю гарненько ось ці помідорки, ще вирішила додати салатику свого улюбленого. Для краси можна додавати і руколу, дуже смачно, я дуже люблю з руколою також. І ось такий гарний смачний бутербродик виходить нам до кави ранкової. Ну а далі, звісно, готую ранкову каву, і вже багато місяців я не одноразово вам показувала, що починаю свій ранок з ось такої смачної кави з лінійки Тафлер. Це компанія 25 Coffee Roasters. Це компанія українського виробництва кави. Вона мені дуже подобається. Вся кава, яку б я не обирала в них, вона завжди дуже смачна. Менеджери компанії завжди допомагають обрати саме ваш улюблений смак. І мені це дуже подобається, тому що можна з ними проконсультуватися. І вони завжди вгадують прямо в ці, що мені подобається. Я завжди замовляю каву
помело під гейзерну кавоварку, а ви можете замовити і під чашку, а також у зернах для кавомашини. Ви можете також замовити каву у Польщу. Coffee Roasters подбала про те, щоб всі українці, які сумують за українською кавою, можуть також замовити її і насолоджуватися її неперевершеним смаком, також знаходячись за кордоном. Доставка у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію від 1500 гривень є безкоштовною. І вам її доставлять прямо до ваших дверей. І лише для моїх глядачів мого каналу діє знижка з промокодом VLIFE. Я його пропишу в описі під відео. Обов'язково використовуйте його. Цей промокод дає вам знижку на 10% на всю зернову каву, дріпи та новорічні набори, окрім комбо-наборів. Знижка буде діяти протягом 1 місяця з виходу цього відео. Тому обов'язково користуйтеся знижкою і спробуйте дуже-дуже смачну каву від компанії 25 Coffee Roasters. Ну, а я вже приготувала каву і буду готувати для чоловіка з вершками, тому що ця кава смакує як з вершками, дуже смачно, так і без вершків. Тому збиваю вершки ось такій красивій кружці і додаю туди одразу каву. Це дуже красиво виглядає саме в такій кружці, а я полюбляю її смакувати без вершків. Вона дуже смачна і дуже ароматна. Аромат відчувається навіть у сусідів. Отримала посилку, зараз покажу вам, що я замовляла. Так, купила ось такий мікрофон. Буду тестувати. Ще навіть не знаю, як він працює. Дуже класно, дивіться, чехольчик такий прикольний. Як цікаво. Так, тут якісь є шнурі. Не знаю, ще не розбиралася, що до чого. Це, напевно, щоб можна було підключати через шнур. Ось ще один. Це, я так розумію, зарядний пристрій. Але тут два виходи. Це можливо підключати до двох телефонів. Не знаю. Так. І ось ще один. Це, можливо, до айфона. Не знаю. Я не знаю просто, який вхід в айфоні. Є ось така від вітру пухнаста штучка, якщо на вулиці говорити, або від посторонніх звуків. Ось. Так. Так. Я так розумію, це мікрофон. І приймач. Ага, ось це мікрофон, це приймач. Чи навпаки, не знаю. Взагалі вперше таке маю, тому що не знаю. Ось. Ага, це, напевно, все-таки мікрофон. Тут намальований мікрофончик. Угу, так. Як цим користуватися, не знаю. Будемо тестувати. А так прикольно, що це все в такому чехлі класному. Тут інструкція є. Може, інструкцію почитаю навіть. А ця пухнаста штучка, ось тут є такі спеціальні отвори для неї, щоб ось чепити все-таки ось цей мікрофон. Класний такий. Ось буду пробувати, бо хочеться, щоб у відео був якісний звук, бо я і сама бачу свої помилки. Я бачу, як в мене звук буває тихіше, буває голосніше, і навіть як на максимум в програмі додаю, все одно неможливо так відрегулювати. Ну, будемо пробувати. Так, і далі я ще заказала собі для спорту таку штуку. Чесно кажучи, заказала просто так, щоб безкоштовна доставка була, слово. Тому просто побачила і замовила. Думаю, пригодиться.
не знаю, чи буду я займатися прямо зараз, то точно ні, тому що до місяця часу мені всі операції, не можна фізичних навантажень ніяких, тому, можливо, пізніше вже, як час пройде, буду пробувати. Коротше, ось так вона виглядає. Це одіваються сюди ноги, засуваються, це тримається руками і якось там робляться всякі вправи. Ось тут резинка тягнеться. Коротше, ось так. Якщо цікаво, залишу посилання в сайт, де я це все замовляла. Хочу вам показати дуже класний магазин навпроти нашого дому. Тут такі цікаві речі є, цікаві кружечки на подарунок, оригінальні. А ще більше мені подобається це вікно. Ось тут. Дуже класна це вітрина. Прямо супер. Те, що треба. Тут різні є ручної роботи вироби. Ну і кружечки. Прикольно дуже. Різні подушечки, одіяла. Все таке дуже оригінального вигляду має. Покажу вам, що я купила в магазині. Взяла бананчики, бо закінчилися вже фрукти всі. Хлібчик ось такий тостовий взяла, бо його вже не було. Взяла в магазині Aldi ось такий органайзер, два штуки в наборі. Тут вони 15 злот коштували, 14,99. Дуже гарна ціна. Взяла, тому що хочу в тумбочці поставлю на кухні, тут легше так буде організувати. Яблучка взяла. Заходила в Aldi, тому взяла чемпіон. Ось таку вермішельку взяла. Мі нудлс. Не знаю, що з нею приготувати. Придумаю щось. Подивлюся, що з нею можна приготувати. Ось такі пластівці взяла. Мюслі. Тут вони з... Ой, як це... Називається журавина і, здається, є тут ще малина. Чи тільки журавлина? Здається, ще писала, що малина. А я не ту, напевно, пачку взяла. Так, ще заходила в магазин Росман. Взяла там собі догляд. Взяла фірми Білінда. Це якась їхня нова вийшла колекція. І дуже гарна ціна була з карткою, набагато дешевше, ніж без картки. І взяла тому з цієї колекції, буду пробувати з фірми Білінда, я вже знайома, мені вона подобається, я нею користувалася. Тому вирішила взяти. Це крем, як на ніч, так і на день можна. Далі взяла ось таку, як це називається? Коротше, якось я пропишу, якщо згадаю, як воно перекладається. Так, також взяла міліцидлярну воду для зняття макіяжу, якщо наношу. Я його рідко коли наношу, але потрібно, щоб була. Також взяла з SPF 50 ось таку. Це те саме, що ось тут. Тільки це коли на вулицю ходити, наносити. І взяла гель для умивання очищаючий. Все симбіотичне. Всі ці засоби, це така якась нова їхня колекція. І взяла ще крем під очі, не було з цього, з цієї колекції. Ой, був інший, ну крем під очі дуже такий, недешевий. Так, ось такий вибрала з церамідами. Прочитала, що мені підходить. Ось так, зараз покажу ближче. Ось так виглядає ця серія ось. Вона з такими різнокольоровими цікавими кульками. І вона, до речі, дуже бюджетно виходить, якщо з карткою. Набагато бюджетніше, ніж брати без картки. Це магазин Росман. Я покористуюсь, розкажу свої відгуки, як вона мені, чи сподобалась, чи ні, які в мене відчуття після неї. Ось, тому ось так. Зараз буду готувати щось смачненьке. Готую дуже часто щось подібне. Хочу ще поділитися таким варіантом. Страви. Купила, показую вам ось ці нудлс, макарончики ось такі, вони як мівіна, такі кучеряві. Ось брикетика, тут їх 4 штуки.
Приправи тут немає, нічого немає, просто макарони. Я також буду використовувати моцарелу. Також в мене є ще шматочок твердого сиру. Потрібні ще вершки. Це в мене салат крабовий я зробила, тільки що замішала. Владик не їсть огірочки, тому зробила без огірка. Собі потім відберу і додам огірочок, бо я люблю огірка. Також кукурузка в мене залишилась з салату, я також її буду використовувати. І креветки. В мене були не очищені, і я їх очистила, вони вже відварені, смачні. Отже, для початку я поставлю воду і відварю ось ці макарони. Варити їх потрібно 5 хвилин. Також нам потрібно буде ще вершкове масло. Ставимо сковорідку розігріватися. І додаємо трошки вершкового масла. Будемо обсмажувати креветки. Оскільки вони в мене вже відварені, то я їх недовго буду обсмажувати. Трошечки, щоб вони вбрали в себе смак масла. І все, довго не буде. Відправляю креветки. І буквально ось так секунд 30 їх буду обсмажувати. Далі до креветок я буду додавати вершки. У мене десь 250 грамів було. Додаємо сіль, перець. Також видавлюю зубчик часнику. Взагалі от потрібно було додати на етапі, коли обсмажувалися креветки, але я забулася. Не знаю, чому забули, завжди так роблю. Тому додаю зараз. Вода для макаронів закипіла. Потрібно посолити і відварити 5 хвилин макарончики. Так, відварені макарони відправляю сюди до соусу. Також відправляю сюди моцарелку. Посипаю твердий сир. І додаю кукурузу. Все перемішуємо ретельно. Все, смачна страва готова, ось так вона виглядає, її можна посипати зелені по бажанню, що я і зробила, дуже це смачно, спробуйте обов'язково, якщо так не готували. А я вам дякую, що додивилися відео до кінця, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до зустрічі у новому відео.